У ніч на 24 серпня 1572 року, напередодні свята пам'яті святого Варфоломія, у Парижі почалися масові розправи городян-католиків із протестантами. Її організувала королева-вдова Франції Катерина Медічі, мати короля Карла IX. Ця кошмарна подія, що отримала назву Варфоломіївська ніч, сталася всього через кілька днів після весілля лідера гугенотів короля Генріха Наварського і принцеси-католички Маргарити Валуа. Але насправді воно стало зручною можливістю для знищення католицькою лігою безлічі своїх політичних супротивників. Адже цей шлюб став приводом для приїзду до Парижа великої кількості дворян-протестантів, які супроводжували короля Генріха на шлюбній церемонії. Щоб вбивці в темряві не помилилися, в пошуках жертв усім паризьким католикам було наказано начепити на капелюхи білі хрести. Згодом хвиля католицького терору перекинулась в провінційні міста та села, де звірячі убивства протестантів тривали кілька тижнів. У цій бійні загинула більшість гугенотських лідерів на чолі з адміралом Гаспара де Коліні, голову якого кинули до ніг Генріха Гіза. Варфоломіївська ніч назавжди позбавила короля Франції та його двір легітимності в очах його протестантських підданих. Із їхніми намаганнями встановити в країні релігійний мир та віротерпимість було покінчено на довгий час. Монархія змушена була стати на шлях повного викорінення протестантизму. На цьому тлі висилка до Польщі Генріха Валуа, як тамтешнього короля, змова з метою заміни Карла IX його братом Франциском на троні Франції та наступна смерть Карла IX виглядають як добре продумані кроки гізів проти дому Валуа. Проте, міжособна боротьба за трон двох потужних католицьких партій насправді привела на нього у гугенотів династію Бурбонів. Генріху IV Бурбону довелося черговий раз змінити віру та стати католиком, аби опанувати Париж і Францію. Але він, як і сучасні політики, завжди готовий сказати, що Париж вартий меси. Хоча точна кількість загиблих не встановлена, сучасні оцінки кількості загиблих різняться в межах від 5 до 30 тисяч гугенотів. Ця трагедія вважається однією з найбільших в історії релігійних війн. Варфоломіївська ніч була одним з кульмінаційних моментів тривалих релігійних воєн, що точилися у Франції в середині 16 століття.